посеред перехрестя Сібуя. Навколо мене тисячі людей. Всі йдуть одночасно в різні сторони. І я просто стою. Не рухаюсь. Як NPC, який не прогрузився. Як людина, яка зайшла на кухню і забула навіщо. Тільки замість кухні найбільше місто на планеті. І знаєте, що найдивніше? Ніхто в мене не врізався. Жодна людина. 5000 людей обійшли мене так акуратно, ніби я частина дизайну міста. Як вода обходить камінь. Без криків. Без «дивись, куди йдеш». Без чоловіка, який обов'язково мав би влетіти в мене плечем і ще зробити винним мене. В Нью-Йорку мене б знесли за 3 секунди. А потім ще хтось зверху наступив би на душу. Ласкаво прошу до Токіо. Міста, де навіть хаос працює краще, ніж моє життя. Мене звати Макс, я мандрівник. Іноді навмисно. Цього разу я отримав дивне повідомлення без тексту. Просто фотографія Фудзи. І я подумав, а чому б і ні? Це, до речі, фраза, через яку люди або одружуються, або прокидаються о 3-й ночі в Токіо з гарячою солоною кавою з автомата і кризою особистості. І повірте, все починається з торгового автомата. Наріта, я купив квиток на поїзд у автомата. Ну, купив, голосно сказано. Автомат щось спитав японською. Я відповів панікою. Він щось пискнув. Я натиснув випадкову кнопку. І тепер або я їду в центр Токіо, або офіційно одружений з пральною машиною в Осаці. Поїзд приїхав секунда в секунду. Я не перебільшую. Тут потяги настільки пунктуальні, що здається, ніби час підлаштовується під них, а не навпаки. За вікном місто почало рости. Спочатку будинки. Потім більше будинків. Потім ще більше. А потім я зрозумів, що Токіо не закінчується взагалі. 37 мільйонів людей. Це більше, ніж населення Канади. Вся Канада. В одному місті. І при цьому тут тихіше, ніж у мене вдома о 7 ранку, коли сусід вирішує свердлити стіну заради мистецтва. Сібуя – це окрема форма гіпнозу. Найвідоміше перехрестя світу. Загоряється зелене, і тисячі людей одночасно починають рух. Виглядає як хаос. Але це не хаос. Це математика. Соціальна магія. Людський тетрис. Я стояв і дивився на це хвилин 5. Потім теж пішов. Бо всі пішли. Я пройшов Сібую 7 разів поспіль просто тому, що міг. І десь на 7-й раз японський дідусь подивився на мене так, ніби сказав. Так, перший раз у Токіо. Біля станції стоїть Хачіко. Собака, який 10 років чекав свого господаря після його смерті. 10 років. Я ледве можу чекати доставку їжі 20 хвилин і не перевіряти карту кожні 30 секунд. Токіо змушує тебе відчувати одночасно захоплення і сором за власну нервову систему. І потім торгові автомати. Господи. В Японії автоматів настільки багато, що здається, вони розмножуються вночі. Вони всюди. На вулицях. У переходах. Біля храмів. І це настільки нормально, що ніхто навіть не дивується. Я натиснув кнопку навмання. Випала тепла банка. Я відкрив. Понюхав. Відпив. Це був смак ніби кава. Суп і батон вирішили жити разом і не повідомили психотерапевта. І найгірше. Мені сподобалось. Токіо ламає тебе дуже ніжно. Через добу ти вже стоїш під дощем у першій ночі, п'єш гарячий напій з банки і думаєш. Хаєм, а життя, в принципі, має сенс. Акіхабара остаточно добила мій мозок. 8 поверхів аніме, ігор, фігурок, манги і речей, які виглядають так, ніби їх придумали після 3 енергетиків і однієї дуже поганої ідеї. Я зайшов на 10 хвилин. Вийшов через 3 години з фігуркою, порожнім гаманцем і відчуттям, що мені знову 12 років. І чесно, це були найщасливіші 3 години за довгий час. Токійське метро – це взагалі інша релігія. Тиша. Ідеальна тиша. 300 людей у вагоні, і ніхто не кричить у телефон. Ніхто не дивиться відео без навушників. Ніхто не вирішив, що весь вагон має слухати його тик-так про мотивацію. Я мало не заплакав. Потім хтось чехнув. Весь вагон синхронно щось сказав японською. Я теж щось сказав. Не знаю, що саме. Але чоловік поруч кивнув. І в той момент я зрозумів. Токіо мене прийняв. Асакуса пахне димом, старим деревом і часом. Храм Сенсудзи стоїть тут більше 1000 років. Пережив війни, землетруси, пожежі. А я одного разу мало не зламався через поганий Wi-Fi. Перспектива – дуже корисна штука. Я кинув монету в храмі і попросив лише одне. Будь ласка, нехай наступний автомат дасть щось нормальне. Не дав. Але я вже був готовий. В Харадзюку я побачив людину в костюмі гігантського ведмедя, яка їла морозиво і говорила по телефону так буденно, ніби це звичайний вівторок. І знаєте що? Це був звичайний вівторок. Тут ніхто не дивиться на тебе дивно. Токіо ніби каже. Хочеш бути дивним? Добре. Просто будь вічливим. І це дуже красива філософія. Вночі Ропепеонгі світиться неоном так, ніби місто не хоче засинати. Я сидів у маленькому барі на 8 людей. Грав джаз. За вікном дощ і неон. Бармен запитав, звідки я. Україна. Він мовчки кивнув і налив мені безкоштовний напій. Без пафосу. Без зайвих слів. Іноді людяність – це просто тихий жест посеред шумного світу. Останнього вечора я сидів у маленькому рамен-ресторані. 8 місць. Черга на вулиці. Бульйон вариться 20 годин. 20 годин заради однієї миски супу. І знаєте що? Воно того варте. Бо Токіо – це місто, де все роблять з увагою. Де навіть дрібниці мають значення. Де тиша – це повага. Черга – це довіра. А торговий автомат – майже духовний досвід. Я вийшов на вулицю. Неон відбивався у мокрому асфальті. Десь далеко шумів поїзд. І тут телефон завібрував. Повідомлення без імені. Фотографія. Вузькі вулиці.
Стара архітектура. Річка. Вежа. Одне слово. Париж. Я подивився на фото. Потім на нічний Токіо. І сказав: о, ні, знову. Але спочатку ще одна миска рамену. Бо після цього міста ти вже ніколи не будеш колишнім. І якщо чесно, можливо, це навіть добре. До зустрічі в наступному місті.